У Великій Британії був представлений перший прототип основного бойового танка Challenger 3, що відбулося під час міжнародної конференції з бронетехніки International Armored Vehicles 2024. Світлину опублікував аналітик Сани Батруарс у соціальній мережі X. Незабаром розпочнуться тестування цього оновленого прототипу бойової машини. Планується. Що оновлений танк буде прийнятий на озброєння у 2025 році, що на два роки раніше, ніж планувалося спочатку. Процес модернізації відбудеться на новому бронетанковому заводі АйнМитлбейсіз Тамзланд у Телфорді, що спеціалізується на виробництві бронетехніки. Загалом Міністерство оборони Великої Британії планує модернізувати 147 танків. Челенджер 3 використовуватиме корпуси від британського танка Челенджер 2, які пройдуть глибоку модернізацію. Стара багатошарова броня буде замінена новим композитним бронюванням, відомим як Epson. Також будуть встановлені нові кріплення для навісних блоків додаткового захисту фарнем. Корпус буде піддаватися процесу збільшення ресурсу для подовження строку експлуатації до 2060 років. Оновлений танк отримає 120-мм міліметрову німецьку гармату Л-55А1 з довжиною 55 калібрів, яка веде вогонь унітарними снарядами. Нові башти виготовлятимуться методом зварювання, а не відливання, як це було при виробництві challenger 2. У січні 2024 року спільне підприємство РБСЛ отримало замовлення на постачання нової модульної броні для танка Challenger-3. Новий бронезахист. Розроблений спільними зусиллями компаній компанії Systems Land та Defense Science and Technology Laboratory, забезпечить суттєве збільшення живучості бойової машини на полі бою.